Минулої п'ятниці у дитячому навчальному закладі номер 5 комбінованого типу «Теремок» пройшов семінар-практикум на патріотичну тему «Україна – моя батьківщина». Вихованці садочку різних вікових груп підготували театральну виставу. Вони із завзяттям виконували запальні танці, співали пісні та читали вірші. А вихователі садочку, в свою чергу, мали продемонструвати колегам форми та методи роботи з дітьми. Адже у дошкільному закладі, окрім 9 різнопланових груп, функціонують 2 логопедичні та 1 інклюзивна. Адміністрація садочка постійно намагається шукати нові та цікаві форми роботи та не лише з дітьми, а й з батьками. Інклюзивна група створена це з побажанням батьків. І зараз на даний момент у нас 2 дітей виховуються в цій інклюзивній групі з аспектом аутизму. В цьому році ми починаємо робити, відкриваємо лабораторію для батьків. Хочемо, щоб батьки в цій лабораторії участвували саме, ділилися своїм досвідом з іншими батьками. Аби соціалізувати дітей та допомогти їм поступово зменшити дефекти мови, для роботи з дітлахами у 3 групах задіяно більше спеціалістів. В логопедичних групах 2 вихователя працює з дітьми над вадами мови та логопед. Психолог. В інклюзивній групі з інклюзивної освіти там також 2 вихователя, психолог та асистент вихователя, який допомагає дітям, він індивідуально з ним працює, виводить на вулицю, присутній на занятті, він як плече дитини, він його коригує. Під час семінара практикуму вихователі та методисти дошкільних навчальних закладів також побували на інтегрованому занятті, що пройшло у логопедичній групі. Вихователька Ніна Кузвєсова розповіла про форми роботи з дітьми, що мають вади мови, та основні причини їх виникнення. К нам в групу попадають діти з общим недорозвитком речі. Діти складні, діти непредсказуемі, іноді закомплексовані. Но когда они приходят к нам, наша задача их раскрыть, помочь им научиться говорить и показать, проявить себя. Поэтому в нашей работе используются всевозможные игры, потому что ведущая деятельность ребенка – это игровая. Поэтому у нас очень большое количество дидактических игр, настольно-печатных, сюжетно-ролевых, пальчиковых, театральных. В наш век компьютеризации дети очень мало общаются. Они все время находятся в компьютере, в планшетах и в телефонах. А это обедняет речь. Дети не умеют общаться. И у детей, к сожалению, страдает память. Они плохо запоминают. Поэтому, чтобы лучше дети запоминали и научились общаться, мы используем приемы эйдотехники. И это помогает им развить память, улучшить ее. И кроме того, нарабатываем словарный запас, активный словарный запас, чтобы они могли в дальнейшем использовать его, строить предложения и читать. Фахівці відзначили, що ті методи роботи, які вони побачили на семінарі, були цікаві та різноманітні. Ми всі ділимося, можна сказати, обмінюємося досвідом. Дуже цікаві форми і методи роботи саме в логопедичній групі. Підхід до кожної дитини. Мене це дуже цікавить. І в театральній виставі злагодженість дій. Те, що можна разом об'єднати дітей різних груп. Це важливо, тому що діти повинні дружити не лише в своїй групі, а це показує єдність дитячого садка. Впровадження нових сучасних методик виховання дає можливість кожній дитині відчувати себе комфортно та впевнено у навколишньому світі, навчитися вільно поводитися та спілкуватися.